246-та доба героїчного протистояння. Наші Збройні Сили України продовжують нищити ворога, виганяти його з нашої землі. Крім того, військові продовжують перетворювати техніку росіян на металобрухт. Зазначу, що за 2 доби росіяни випустили по Україні 30 іранських безпілотників, 23 з них вдалося збити. Захисники нашого неба не допустили прориву стерв'ятників ворога глиб країни і приземлили 23 шахеда. Крім цього, перетворено на металобрухт керовану авіаційну ракету Х-59, 2 ударних вертольоти К-52 і черговий штурмовик Су-25. Не менш хороша новина і про те, що за добу наші Збройні Сили України відправили до пекла ще майже 500 російських військових. Металобрухтом стали 9 ворожих танків, 14 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, літак та 2 гелікоптери. Та маємо говорити і про те, який цинізм ворога, який не припиняє руйнувати, знищувати і вбивати все, що українське. Від російських градів та важкої артилерії потерпала Нікопольщина. Людей, на щастя, не зачепило, пошкоджені багатоповерхові приватні та дачні будинки, а також обірвані лінії електропередач. Понад 80 обстрілів за ніч нарахували на Запоріжжі. Там загинула 1 людина, ще 3 поранені. Внаслідок атаки у 20 населених пунктах зруйновано десятки інфраструктурних об'єктів. Глава Запорізької ОВА повідомив, що військові РФ намагаються завадити евакуації та випускають лише жінок, дітей і літніх людей. Попри це, за минулу добу з тимчасово окупованих територій виїхала 131 людина. А от у Нікополі грашисти також зруйнували будівлю управління Держпраці та хлібопекарні. Поранення отримав працівник хлібопекарні. На кордоні з Білоруссю, за даними Генштабу, ситуація наразі без змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Росії проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Окрім того, фіксують нагнітання ситуації як з боку Білорусі, зокрема створення так званого спільного угруповання військ, перекидання сил та засобів Росії до Білорусі. Тож українські прикордонники відреагували і значно посилили кордони з Білоруссю.